корупційні скандали, справи, пов'язані із нелегальним видобутком надр, продаж алкоголю у вечірній час. Про ці та інші кримінальні правопорушення йшлося під час прес-конференції начальника УМВС України в області Олександра Богомола. Головною темою прес-конференції були корупційні правопорушення. Не гребують отриманням неправомірної вигоди і міліціонери, визнає Олександр Богомол. Такий випадок, зокрема, трапився у Чортківському райвідділі міліції. Правоохоронці ретельно перевіряють факти та працюють за скаргами від громадян. Будь-яка людина, яка мені особисто або довіреним мною особам, працівникам міліції, надасть інформацію про неправомірну вигоду, вимагання неправомірної вигоди зі сторони будь-кого, чи державного службовця, чи підприємця на сьогоднішній день, таких осіб ми можемо притягнути до кримінальної відповідальності. Ми будемо працювати відкрито, швидко і реагувати швидко. Щодо гучної корупційної справи, пов'язаної із затриманням заступника міського голови Тернополя Володимира Камінського, то тернопільські правоохоронці допомагають слідству. Однак розслідуванням займається головне слідче управління МВС України. Коли почалася спецоперація, вона була законною, тому що у них були відповідні ухвали суду, значить, в них був проведений контроль за вчиненням злочину, це надається дозвіл прокуратурою, проведення негласних слідчих дій, які надаються апеляційним судом, в даному випадку, напевно, ж десь якимось київським судом. І міліція Тернополя надавала допомогу вже після того, як почалася спецоперація. Мене не повідомляли про це, і це правильно робили. Я також, коли працюю по районах, я не повідомляю начальників міліції. Тому що не завжди забезпечиш виток інформації. Понад 20 кримінальних проваджень в області порушено через нелегальні кар'єри. Такі, зокрема, є у Тернопільському, Теребовлянському, Бучацькому і Шумському районах. Супротив, скажімо так, ми відчули при документуванні одного з кар'єрів Бучацького району, коли на місце події, де працював ескаватор і газон, прибуло близько 30 чоловік з Заліщик, які намагалися, скажімо так, відбити цю техніку, десь працівників міліції, віджати, не дати можливості документувати вчинення цього правопорушення. Мною було піднято батальйон «Тернопіль в ружьо», крім цього, Бучацький райвідділ був піднятий по тривозі. На місце події, після того, як прибув автобус з батальйоном «Тернопіль» і Бучацький райвідділ прибули в повній екіпіровці, питання всі відпали. Йшлося і про продаж алкоголю після 22-ї години. Правоохоронці провели кілька рейдів. Деякі підприємці порушують заборону. Не всі розуміють підприємці, такі, наприклад, як магазини продукти по Богдану Хмельницькому, Каравай, проспект Степана Бандери, Осіріус, вулиця Просвіти, Марія, вулиця Петлюри, продукти, вулиця Островського, Христя, вулиця Протасевича. Продавали алкоголь, зафіксовано ці продажі, матеріали зібрані для притягнення до адміністративної відповідальності. Правоохоронці обіцяють покарати і тих, хто перешкоджає мобілізації, а також стежать за правомірністю встановлення кіосків.